Прямо сейчас в кулуарах парламента наши коллеги общаются с Олегом Ляшко. Замість того, щоб створювати робочі місця, довели українців до ручки, перетворили на жебраків. Така величезна країна. Ходимо, побираємося по всьому світу, кредити просимо, пенсійний вік взамін піднімають, землю продають, ліс наш найкращий віддають задарма. Українці ходять без роботи, урядовці лобіюють інтереси закордонних виробників. І я, які проти цього заперечую, вони ще, бачите, від мене вимагають вибачень. Ніяких вибачень. Хай вони вибачаться перед мільйонами українців, яким немає за що годувати своїх дітей, перед мільйонами українців, яких немає роботи, перед мільйонами українців, які вранці стають і думають, де заробити ту копійку. Тому я ще раз повторюю, ті, хто позбавляє українців роботи, ті, хто перетворив Україну на сировинний придаток, ті, хто не підтримує нашу політику відновлення економіки і створення робочих місць для українців і подолання бідності, це урядові дауни, слабоумні люди, які працюють проти України, є ворогами України. І прикро, що ці так звані єврооптимісти, я б їх назвав би європахерістами, тому що вони проти України і проти українців. Вони втягнули в цю брудні свої політичні розборки сонячних дітей із синдромом Дауна. Відрізняти треба, я хочу вибачитися перед дітьми з синдромом Дауна, що їх порівняли до урядовців Даунів, які грабують країну і довели її до ручки. Тому наша політика і позиція одна – національні інтереси України, відновлення власної економіки, подолання бідності, створення робочих місць для українців. Нам пропонують, щоб ми вивозили необроблений ліс-кругляк. Вони там, в Німеччині, в Австрії, в Чехії, будуть робити меблі, їхні люди будуть працювати, а мої люди будуть без роботи, лапу сосати. І я маю це комусь дозволити? І мені кажуть, щоб я ще перед ними вибачався? Ніколи цього не буде. Ми не будемо вибачатися за те, що ми боремося, вигризаємо право українців заробляти собі на життя і годувати свою сім'ю. За 25 років перетворили Україну на помийку, на сировинний придаток, де мільйони людей ходять жебраки. І я хочу, щоб ми вирішили цю проблему, щоб Україна була могутня, багата, щоб українці мали роботу і зарплату. Коли ми зможемо це зробити? Лише за умови розвитку національного виробництва. Максимально сприятливі умови для відновлення економіки, створення робочих місць, дешеві кредити, ніякої сировини вивезти за кордон. Хочуть нашого лісу? Ставте тут деревообробне обладнання, робіть тут меблі і вивозьте готову продукцію. І головне, давайте українцям роботу. Хочете нашої землі? Завозьте сюди техніку, завозьте посівний матеріал, збирайте врожаї і давайте українським селянам роботу. А коли хочуть вивезти всю сировину, зерно, металолом, замість того, щоб метал вивозити, люди в Запоріжжі, металурги, в Запоріжжі, в Маріуполі, в Дніпрі без роботи сидять. А в нас минулого року 2 мільйони тонн металолому вивезли з України, давши роботу турецьким металургам, молдавським і польським металургам. А наші запорізькі, маріупольські, дніпровські металурги сидять без роботи. Хто ці люди, урядовці, які доводять до такого? Звісно, дауни, звісно, слабоумні люди. Тому ми проти цієї політики знищення України, перетворення її на сировинний придаток. Пане Олеже, хотілося б також вашу думку на трохи іншу тему почути. Суд у Лондоні нині розглядає позов щодо так званого боргу Януковича. А на вашу думку, яке може бути рішення по від суду для борги нас? Борги Росії перед Україною неспівмірні із боргами Януковича. Нехай Росія розрахується за знищений Донбас, за знищену промисловість, там, за вбитих людей, за окупацію Криму і Донбасу. Це мільярдні репарації. І поверне сюди Януковича разом з його бандою, який грабував країну. Я хотів би привернути увагу до не менш важливого суду, який відбувається в Стокгольмі. 40 мільярдів доларів російський «Газпром» вимагає за контрактом Путіна-Тимошенко з України, коли підписали в 2009 році контракт по 500 доларів за 1000 кубів газу. Сьогодні Росія на виконання цього контракту Путіна-Тимошенко вимагає з України 40 мільярдів доларів. Тому я порадив би пані Тимошенко поїхати в Стокгольм і захистити національні інтереси України і кожного українця по цьому її контракту, кабальному драконівському контракту, по якому ми сьогодні Росії маємо заплатити 40 мільярдів доларів. Якщо цей суд ми програємо, це означає, що кожна українська сім'я заплатить по 5 тисяч доларів, це означає, що не буде пенсії і зарплат. І тому треба зробити все, щоб відхилити цей позов Росії і в Стокгольмському арбітражі, і в Лондонському суді. Тому що на першому плані мають бути національні інтереси України. Робочі місця для українців, відновлення
відновлення економіки, підтримка національного виробника. Китай, Турція, Сполучені Штати, Японія – всі підтримують тільки власного національного виробника. А нашу країну хочуть перетворити на сировинний придаток, уже перетворили. Хочуть вивозити ліс, хочуть землю продати, хочуть пенсійний вік підняти. А ми, команда радикальної партії, яка проти цього бореться, нам ще кажуть, що ми вибачились. Вова, а не вибачень. Пане Олеже,